на каналі настав Маша. Дорога. Вона йде в вигляд, чому без відомства. Знаєш, що тобі це головна війна. Я їх перший раз зустрів, вони ще жили разом з сім'єю. Я їм привозив їжу, і вони попросили евакуювати їх в інше місце, тому що тут вже неможливо було знаходитися. Потім, коли вже ситуація стала просто неможливо було терпіти, він подзвонив, сказав: «Аді, забери мене, будь ласка». І з того моменту він жив і живе в нашій мечеті.